На вулицях міста працюватиме не двоє, а четверо інспекторів з паркування. Розширити штат служби планували давно, каже заступник міського голови Микола Ваврищук, аби охопити не тільки центр Хмельницького. До цього у нас працювало два інспектора в полях, можна так сказати, і один працівник, який займається безпосередньо документами на офісі. Фактично, ми проаналізували діяльність інспекції з паркування, ми бачимо позитив в центральній частині міста щодо самого паркування, ми бачимо позитив щодо надходжень до міського бюджету. Ну і відповідно, ми не могли охопити все місто, а ми отримуємо і багато скарг, і самі розуміємо, що ситуація по мікрорайонах теж потребує врегулювання. Двох інспекторів обрали під час конкурсу. Наразі вони навчаються і стануть до роботи із серпня. Підсилення інспекції новими кадрами дозволить проводити рейди навіть у вихідні. Ми змінюємо графік і навіть в суботу, неділю випускає інспекторів з паркування. Буде більше можливості по контролю за парковками, зокрема на Львівському шосе, де, на жаль, громадяни не завжди хочуть платити кошти за платну парковку, тому інспектори з паркування і там будуть опрацьовувати. Від початку року до бюджету Хмельницької громади від порушників паркування надійшло понад 1,5 мільйона гривень. Загалом інспектори склали майже 5 тисяч постанов. Хочу наголосити, що враховуючи навіть таку велику кількість, а від початку роботи інспекції з паркування це вже майже рік, близько 8 тисяч постанов, оскаржено в суді лише 2, що говорить про якісну роботу інспекторів і що говорить про те, що порушники не мають ніяких серйозних аргументів проти автоматичної фіксації їхнього порушення, адже інспектор безпосередньо фотографує в автоматичному режимі, це все можна потім водію побачити на сайті, відповідно, коли водій бачить, що дійсно його автомобіль порушив, з підтвердженням фотографії, ну, аргументів насправді дуже мало, щоб щось оскаржувати і не оплачувати. За статистикою, понад 80% водіїв сплачують штраф упродовж доби після фіксації порушення. Але головна мета роботи інспекторів – не стягнути гроші, а навести лад з паркуванням, наголошує посадовець. Інспекція з паркування створена для того, аби робити профілактику порушень, тому що людина, яка навіть отримала штраф, вона розуміє, що наступний раз так паркуватися не можна, тому що десь може з'явитися інспектор, який тебе оштрафує. Тому от в першу чергу це наведення ладу таким чином. Більше того, інспектори працюють активно з водіями, якщо водій є на місці, вони з ним проводять роботу, попереджують про порушення і зазвичай навіть не складають постанови, що є розуміння зі сторони водія, що він дійсно порушив, що він далі вчиняти цього не може і не буде. Нагадаємо, штрафи за порушення правил паркування коливаються від 340 до 680 гривень. Якщо водії упродовж місяця не сплатять цю суму, долучається виконавча служба і тоді штраф подвоюється. Є й знижки. Ті, хто сплачує штраф упродовж 10 днів після винесення постанови, економлять 50% суми. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.